Вітаю. 859-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будько. Починаємо. Нічна атака на Дніпро. Російські окупанти вдарили по місту балістичною ракетою. Загиблих нема, але постраждало 7 людей. Серед них 15-річний хлопець. Одну жінку ушпиталили, інші лікуватимуться амбулаторно. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У житловому районі пошкоджений магазин, потрощені дахи та вікна у приватних будинках і багатоповерхівках. Ми вже знали про те, що постраждало багато вікон. Ну, зараз я наразі вже інформацію приблизно маю. Ми зараз з завгоспом обійшли. Значить, дуже багато пошкоджено вікон. При тому, такі є побиття, є прямо з рамами повідходили. І багато дверей, і як не цікаво, я теж не розумію цієї хвилі. То двері просто повиривало в кабінетах. Вибух був. Прокинулася і давай бігти у коридор. Дим, пилюка, не могла нічого зрозуміти. Руки тряслися. Водночас ввечері окупанти обстрілювали Нікопольщину із артилерії та дронами камікадзе. Пошкоджені 5 приватних будинків, господарська споруда, лінії електропередач та газогін. Горіло поле з пшеницею. Про це також розповів очільник області Сергій Лисак. Один чоловік загинув внаслідок російського авіаудару по Харківщині, по Херсонщині, перепрошую. Як повідомив керівник управління внутрішньої та інформаційної політики обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, окупанти атакували село у Дар'ївській громаді. Є влучання у школу, пошкоджено гуманітарний штаб, об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки. Пошкоджено загалом по області. 24 населених пункти були під обстрілами російськими, 15 будинків пошкоджено, 2 газогони, вежі стільникового зв'язку, є також влучання в електромережі, внаслідок чого було зникнення електрики, зараз поновлено. І окупанти в чергове обстріляли Харків. Ударили по місту керованою авіабомбою ФАБ-500. Вона пролетіла приблизно 80 кілометрів і влучила біля приміщення нової пошти у Слобідському районі Харкова. Одна людина загинула – це водій нової пошти, і ще 10 отримали поранення. Серед них – 8-місячний хлопчик. У Національній поліції повідомили, удар завдали із населеного пункту Нижній Ольшанець Білгородської області РФ. Кримінальне провадження розпочато за статтею про порушення законів та звичаї війни. Уламки збитої ракети напередодні спричинили пожежу у багатоповерхівці в Оболонському районі Києва. Минуло без загиблих, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Але постраждало 6 людей. Це мешканці будинку. 4 жінок, дівчинка 11 років та один чоловік. В усіх гострий стрес. Одну жінку госпіталізували, решті надали допомогу на місці. Тим часом люди оговтуються від пережитого. Жінка, у якої згорів дах балкону, каже, була на роботі. Про приліт дізналась від доньки, яка була у дворі і бачила все на власні очі. Я була на роботі, бабушка в мене після інсульту якраз в цій кімнаті з балконом була. Дитина на площадці. Дитина бачила, як це все прилетіло. Злякалася в дитини істерика, не знаю, що робити далі. Я прилетіла теж з роботи зразу. Ну і оце таке видовище. Криша прогоріла, вікна повибивалися, але добре, що без жертв. Уламок від ракети потрапив у висотку. Після 7-ї вечора сталася часткова руйнація балконів на 6-му та 7-му поверхах, розповіли рятувальники. В офісі генпрокурора повідомили, за процесуального керівництва Київської міської прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаї війни. Лагодять електропостачання і водогін та прибирають територію. Третій день після трагедії у Вільнянську Запорізької області ліквідовують наслідки ворожого удару. Власники понівечених приміщень підраховують збитки. Про те, що відбувається у Вільнянську, дізнавалась наша кореспондентка. 5 кіосків згоріло, будівля трьохповерхова, 600 квадратних метрів. Там, блін, в общій сложності більше 1200 квадратних метрів приміщень згоріло. Ну, більше 100 мільйонів гривень, я думаю, це і так, це по самим скромним подсчетам, без власного майна. Тому що там власного майна, там
на прилічну суму. Так про наслідки обстрілу Вільнянська, що стався 29 червня, розповідає один із місцевих підприємців Вадим Селюков. Його дочка каже, у триповерховому торговельному центрі відновлювати нічого. Воно вже все, його просто вже підрухлять і все, воно вже встановлення, це не підлягає взагалі. Ну, як, ці павільйони так точно, ну, їх немає. Ну, магазини, можливо, і можна відновити, але також потрібен там ремонт. Ну, там також і стеля попадала, і вікна повибивало, і у деяких там порозбивалися вітрини. Ну, це також якісь збитки дуже великі. А у нас, ну, так тим паче, ну, взагалі все проламилося. Дівчина каже, вечір обстрілу родина була в дальніх приміщеннях, тому вціліли. Після другого вибуху ворожого «Іскандеру» посеред вулиці побігли допомагати людям і гасити пожежу. Ми тушили те, що ми бачили, а з нашої сторони це було, ну, ці павільйони, які вже згоріли. І коли ми вже, ну, там, коли тато, наприклад, збирався вже тушити десь тут салон краси, то тут зірвалась машина, ми просто вже, ну, ми просто дивилися, як воно горить. Крамниці праворуч від ТЦ також поруйновані, але стіни витримали. Власниця Чебуречної Олена каже, що в момент обстрілу теж була на роботі зі своїми працівниками. У нас такий час в цьому парку дуже багато було людей з мамами, дітки були. І на вечір просто всі зібралися, так, знаєте, бо днем вже жарко. І саме такий період, час, коли дуже багато було людей. Дуже багато постраждало. Допомоги? Ну, навряд ли. Будемо самі, як завжди. Бери м'яч і вперед. Так що, головне, що люди, дай Бог, щоб основна маса тіла, нема тих, кого вже немає. Ну, це самий цінний, ну, ресурс – це люди, а його нема. Ну, молоді діти, діти, вважай, що погибли. Це, знаєте, як воно дуже тяжко. Двоє дівчат, які загинули, гралися на вулиці біля дороги, куди влучила ворожа ракета. А 15-річний хлопець у цей момент проїжджав повз на своєму мопеді. Це мені моя внучка сказала, що це її жених, а друг 15 років загинув. Кажуть, що ручку там одірвали, я теж не знаю. Загинув хлопчик. Зараз такі емоції страшні просто, бешені. Юрій працює будівельником у власника торговельного центру. Пригадує, як одразу ж після першого вибуху побіг на допомогу. Каже, що в зруйнованому торговельному центрі була початкова школа. Он, зніміть ось другий етаж. Он, зніміть другий поверх, діти до школи ходять. Так, просто візьми, зніми камерою і подивися, як скло повилітало. Ось тут діти, маленькі діти ходять у початкові класи. Через ракетний обстріл у Вільнянську загинули 7 людей, 38 зазнали поранень, 9 з них – діти. І, як повідомили у військовій адміністрації, 3 пацієнтів – тяжкі. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Він залишив своє життя у Лондоні і на початку повномасштабної війни приїхав в Україну. А про себе казав: «Учора я був британцем, сьогодні я українець». Військовий медик 67-ї бригади ЗСУ Пітер Фоше, який врятував сотні українських бійців, загинув на фронті. На Харківщині, куди я їздила знімати про нього матеріал, він мені розповів, що мріє після перемоги допомагати відбудовувати українські міста і про те, як пишається українцями, які виборюють свою свободу. Всі вони герої. Вони мають мою найбільшу повагу. Вони найславетніші герої і найсміливіші люди на землі. Я ніколи не поїду. Україна – мій дім. У Пітера залишилася 15-річна донька Нікола. Поховають його в Україні, так він хотів. Вічна слава герою. Є ще 10 підписів під комюніке першого саміту миру, який відбувся 15-16 червня у Швейцарії. Про таке повідомив у вечірньому відеозверненні президент України Володимир Зеленський. За його словами, світ має бути якнайширше представлений у роботі заради миру. Цими тижнями після першого саміту миру ми жодного дня не припиняли комунікацію з партнерами про підтримку нашого комюніке саміту. Вже є плюс 10 підписів після саміту під комюніке від різних суб'єктів з різних частин світу. Світ має бути
якнайширше представлений в роботі заради миру. Дякую нашій команді за активність. І також вже є більше деталей щодо роботи в групах за пунктами формули. Над конкретними безпековими питаннями мир не має альтернативи. І як би Росія не намагалась розширити війну, ми зробимо все, щоб мир Україні повернути. Справедливий мир. ЄС підвищив мито на зернові та олійні із Росії та Білорусі до рівня, який фактично призупинить імпорт цих продуктів. Мито зросте і на гранули з бирюкового жому та сушений горох. За них імпортери до сьогодні не сплачували. Залежно від конкретного продукту, нові мита збільшаться або на 95 євро за тонну імпортованої продукції, або до півціни. Нові мита мають на меті практично зупинити імпорт зерна з Росії та Білорусі до ЄС. Ці заходи допоможуть запобігти дестабілізації зернового ринку ЄС, зупинити російський експорт незаконно привласненого зерна, виробленого на території України, а також не дозволять Росії використовувати доходи від експорту до ЄС для фінансування своєї загарбницької війни проти України. Угорщина почала піврічне головування у Раді ЄС. Будапешт назвав свої 7 пріоритетів. Серед них – підвищення конкурентноздатності економіки ЄС, зміцнення оборонної політики, визначення курсу політики згуртованості. Також угорське головування організовує роботу 1500 робочих груп Ради ЄС, проведе 37 формальних та запропонує ще 230 подій, зокрема 16 неформальних зустрічей Ради ЄС, а також саміт Європейської політичної спільноти. Раніше прем'єр Віктор Орбан заявляв, угорське головування буде більш миротворчим. Нагадаю, за головування Бельгії відбувся запуск переговорів про вступ України, а також підписана безпекова угода між Україною і Євросоюзом у продовження так званої Вільнюсської декларації G7. У Парижі протести мітингарі зібралися в історичному центрі міста після оголошення результатів екзит-полів, пише «Франс-24». Люди протестують проти результатів парламентських виборів. За даними екзит-полів, перемагає ультраправа партія «Національне об'єднання» на чолі з Марін Ле Пен. Частина протестувальників залізли на монумент у центрі площі, звідти розмахували прапорами Палестини та ПАР, а також плакатами з надписами «Проти фашизму» та «Проти радикально правих». Нагадаю, перший тур дочасних парламентських виборів у Франції був 30 червня. Найбільшу кількість голосів отримали крайньо праві та праві з Національного об'єднання. У них 34%. Друге місце посіли ліві з Нового народного фронту. У них понад 28%. І 20% набрали центристи із партії Відродження чинного президента Еммануеля Макрона. Угода про вільну торгівлю між Україною та Канадою набула чинності сьогодні. Вона спрямована на підтримку підприємств, працівників та споживачів обох країн. За документом буде зміцнено торгівельно-економічне партнерство, а канадські компанії братимуть участь у відновленні та відбудові України. Серед головних переваг угоди – лібералізація ринку послуг, захист інвестицій, побудова вільної системи економіки та дозвіл на використання компонентів із ЄС, Британії та Ізраїлю для товарів, які експортують в Канаду без мит. Окрім того, умови подачі заявок на тимчасовий в'їзд до Канади для українців, які їдуть працювати, будуть спрощені та розширені.